В одному з пунктів тестування у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ ЗНО з української мови та української літератури складають 210 абітурієнтів. Одна з них – Ганна Мартиненко. Дівчина планує вступати до цього ж університету на факультет досудового розслідування. Каже, до тестування готувалася 6 місяців. Останні півроку. Тому що якщо до цього готуватися, то все одно все забудеться. Самостійно і до репетитора ходила. Едуард Калінець навчається на маркетолога в одному з коледжів Дніпра. Наступного року планує вступати до вишу. У своїх знаннях, каже, впевнений, бо заздалегідь готувався до тестування. Місяця 3-4 приблизно я проходив тести, щось там читав. У нас в технікумі були консультації з підготовками до ЗНО. Цей предмет необхідний для вступу до будь-якого закладу вищої освіти. Це основний предмет. Як завжди, тестові завдання, власне, висловлення. І в цьому році є новинка, ще треба 3 завдання, на які треба написати свою думку по тексту. Тобто не просто тестові, а ще вписати там 2-3 речення. Результати ЗНО з української мови та літератури оголосять після 22 червня. Наступний тест з історії України проведуть 4 червня. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.